Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська, 10 днів. Про це повідомила завідувач цієї аптеки Ольга Жируха. Таке рішення сьогодні під час переговорів прийняли представники 78-ї аптеки, обласної державної виконавчої служби та обласної ради. За словами Ольги Жирухи, на цей термін відновили продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Детальніше у сюжеті Анастасії Чичко. Сьогодні об 11 годині в Тернопільській обласній аптеці номер 78 повинна була відбутись зміна замків, а також її працівники мали звільнити приміщення згідно з рішенням виконавчої служби. В обласній аптеці номер 78 зібрались представники обласної та міської рад, державної виконавчої служби, працівники аптеки та відвідувачі, які виступили проти її закриття. По-перше, вигідно, що в центрі, звідки би не прийшов. По-друге, ви бачите, я дуже далеко не зайду. Ціни більш-менш нормальні, відношення нормальне. Я дуже противник того, щоб щось там чую. Я не знаю, правда, причина, що і як, але щоб якесь там закриття чи реформація, то дуже противник. Ще одна відвідувачка аптеки Віра Добровоцька отримувала тут безкоштовно ліки для серця. Я після операції на серці. І то, ну так, розріжувач крові, без якого не можу жити. Він коштує 2 упаковки 400 з чимось гривень. Постійно мені виписують лікарні, і я постійно беру. Безкоштовно, так? Так. Тепер немає, тільки в цій аптеці більше ніде. Представник Тернопільської міської ради Олег Фляк повідомив, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Це приміщення є власністю міста. Воно було передано нашому комунальному підприємству на баланс. Заздалегідь було повідомлено комунальне підприємство обласної ради, яка здійснює тут діяльність, заздалегідь було повідомлено про незаключення з нами договору. І приміщення було передано мені, нашому підприємству на баланс. Є рішення суду про звільнення цього приміщення. На жаль, вони не виконали це рішення суду, тому зараз це відбувається. Їх заздалегідь було повідомлено. Потім було виконавча служба, їх повідомляла. Вони не звільняли приміщення, тому зараз от ми бачимо наслідки цього всього тут. Міська рада, яка є власником цього приміщення, повідомила їх визначений законом термін про непродовження договору, то що приміщення буде використовуватися для власних потреб. Щоб змінити замки у приміщенні аптеки, прийшли представники виконавчої служби. Наказ господарського суду Тернопільської області, яким було зобов'язано аптеку номер 78 звільнити займане приміщення від майна. Державним виконавцем двічі перевіряли, чи аптека самостійно виконала вказане рішення. Від 21 грудня по сьогоднішній день аптекою вказане рішення в добровільному порядку не виконано. Відповідно, державним виконавцем призначено примусове виконання вказаного рішення. Виселення полягає у звільненні майна боржника, яке знаходиться в вказаному приміщенні, та в заміні відповідно вхідних дверей. І відповідно новому стягувачу будуть передані ключі відхідних дверей і все. Зараз відбуватиметься примусове виконання наказу господарського суду. В даному випадку, на жаль, всі легітимні дії вичерпані і судовий виконавець виконує свою роботу відповідно до чинного законодавства. Тобто ми в даному часі будемо робити все для того, що, на жаль, будемо перешкоджати йому, можливо, навіть незаконний спосіб вчинити опечатання даного закладу, 78-ї аптеки, про яку йде мова. І думаю, що найкоротший термін ми будемо все робити для того, щоб місто, зокрема міська рада, виконком міської ради змінив свої рішення. І будемо звертатися з тим, щоб місто як мінімум давало в оренду такі заклади хоча б на 20 років. Це дасть нам можливість робити певні капіталовкладення в саме враз в орендовані приміщення і покращувати їхнє матеріальне становище. У 12-й годині працівники аптеки перекрили вхід у приміщення. Державна виконавча служба викликала поліцію. Поступили повідомлення на лінію СОДО про те, що є перешкоджання виконанню судового рішення. В подальшому буде відібрана заява про те, що їм перешкоджали виконання ухвали слідчого судді про проникнення в для того, щоб вони виконали, і будемо проводити досудове розслідування.
Повний сюжет про це дивіться о 19-й годині. Також переглянути його ви зможете на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Зазначу, 4 лютого до працівників 78-ї аптеки надійшов рекомендований лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз діє аптека, у приватне орендування, розповіла завідувач аптеки Ольга Жируха. 6 лютого керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила нашим кореспондентам, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Вчора, 7 лютого, голова облради Віктор Овчарук повідомив, що з 2016 року аптека сплачувала орендну плату. Біля приватного сектора на вулиці Транспортній утворилося стихійне сміттєзвалище. Про це нам повідомила мешканка будинку номер 4 Марина Шастопал. Наша кореспондентка Любов Гадомська побувала на місці та поспілкувалася з людьми. Тут починається вулиця Транспортна у Тернополі. Поблизу залізничної колії – купа побутових відходів. Тернополянка Марина Шестопал мешкає у будинку номер 4. Каже, сміття не забирають упродовж майже 4 місяців. Це просто жах. Коли побудувався будинок біля нас, смітні баки вони просто зникли. І сміття немає куди виносити. Дитина почала виносити сміття біля того будинку, який побудувався. Жильці будинку почали ще жалітися, чому ви виносите, тому що нам не вистачає баків для свого будинку. А чому баки від нас забрали, не зрозуміло. Чоловік мені телефонував на службу, яка вивозить сміття. Мені сказали, це ваші проблеми, купуйте за свої кошти баки. Виділили один бак на наш будинок, який складається з 4 сімей, 4 квартир. І ми не можемо його поділити. Сусіди завезли десь на свою територію. Я не буду ходити за ворота шукати той бак. А виносити реально немає куди. Приходиться або вести з собою на роботу, або дійсно виносити зранку десь, щоб не жалілися сусіди сусіднього будинку. Контейнерний майданчик, біля якого накопичилося сміття, на замку. Двері заключені дротом, скрутили, щоб не відкривали. А я думав, що там всередині от немає нічого, там пусто. І сміття там все повно сміття. Так само на купу накидали там. А контейнерів немає. Ну що зробити? Так, я думаю, що хтось повинен зайняти, зеки чи хто там контейнери ставить. Я думаю, зразу подивився, думаю, що там контейнери всередині. Думаю, ну люди не можуть зразу відкрити і сипати контейнери. А там, оказується, контейнерів немає. Володимир Супроненко торгує у продуктовому магазині поруч зі сміттєзвалищем. Каже, сміття виносить у контейнери біля новобудови. В баки, бо там ж баки були, не забрали звідти, і цей Жек забрав баки і поставили біля свого будинку. Жек казав, що то баки так якби поставили свої, а Альфатів не вивозив. Так що пояснюють, типу, от, що їхні баки були, а прибиральниця постійно ходиться, от сміття замітає, типу, так якби це не їхня територія. А хто тут, як ви думаєте, цього робить? Викидає сміття біля? А тут навіть люди ходять від 6-го магазину, викидають, бо нема куди їм викидати. Бо там були баки, позабивали, не ходять сюди, бо не мають куди викидати сміття. Майстер дільниці товариства Коменерго Тернопіль 5 Марія Вегера повідомила, що сміття має вивозити підприємство Альфатер Тернопіль. Телефоном ми поспілкувалися з його директором Василем Орденасом. Мені Жак надавав кучу договорів з приватним сектором, а той приватний сектор і не мав тих, навіть не знали, що з ними заключали. І коли я побачив, що мені не платять, ми почали виясняти, там на щось було, лишилося таких, що платили щось 8 чи 9 договорів. І ми тим людям сказали, надали листи, направили, що договір розривається, так як там нема майданчика. Тому, що вони вирішили питання з Жеком. Якщо Жек їм скаже, на яке інше місце носити, тоді ми будемо робити. А якщо ні, то вони нехай собі купляють малий контейнер 240-й, так як і всі, і ми до них будемо їздити і забирати в них сміття. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.
працівниця відділу благоустрою міського управління житлово-комунального господарства Марія Ілліч пояснила, що проблема у контейнерному майданчику, яке встановило ОСББ будинку Котляревського, 69. За словами Марії Ілліч, як тільки майданчик демонтують, проблема вирішиться сама собою. За коментарем щодо факту існування стихійного сміттєзвалища, ми також звернулися до муніципальної інспекції. Її керівник Ігор Максимів сказав, що працівники інспекції сьогодні виїдуть на місце і повідомлять про вжиті заходи. Переможців конкурсу «Герої спортивного року 2018» нагородили в облдержадміністрації. У 10 номінаціях відзначили 26 осіб. Про це повідомив начальник фізичної культури і спорту Тернопільської облдержадміністрації Віктор Мацикур. Цей конкурс завжди відбувається шляхом голосування, шляхом відбору комісії, яка обирає за найкращими результатами поточного року тих людей, яких ми хочемо символічно відмітити такою нагородою, яка, я думаю, що це буде їм приємно, тому що це підтверджує їхній внесок в загалом в галузь фізичної культури та спорту, їхній внесок в популяризацію здорового способу життя, їхній внесок в популяризацію Тернопілля. Вручено 26 нагород в 10 номінаціях. Це кращий спортсмен, краща спортсменка разом з олімпійцями, олімпійські надії, кращий спортивний організатор, спортивна команда, меценат спорту. Тобто ми намагаємося таким чином цими номінаціями охопити тих найбільш важливі здобутки, які ми протягом року здобули. Серед нагороджених у номінації «Олімпійські надії» нагороду отримав наймолодший чемпіон України з велоспорту на Тернопільщині Назар Покойовий. Чемпіонство він здобув влітку минулого року. Про нього у матеріалі Тараса Бурака. Майстер спорту України з велоспорту Назар Покойовий показує близько півсотні медалей, які здобув за 8 років на різнорівневих змаганнях у велоспорті. Спортсмен пригадує, як прийшов у секцію велоспорту. Любов до велоспорту почалася з того, як я сюди прийшов, але до того я вже був перепробував і танці, і баскетбол, і футбол. Але коли прийшов на велоспорт, це виходить, мені розказав про нього мій однокласник, але він вже перестав займатися. Я прийшов, спочатку мені щось не дуже сподобалося, але потім тренер заходив, почали брати на змагання, я почав дивитися на країну, почав потім виїжджати за кордон, і якось так появилась любов до велоспорту. Прийшов маленький, мабуть, прийшов, як завжди, діти покататися, і зразу попав, скажімо так, в такі русло, що ми десь з'їздили і в лагері зимою, ми віддихали тоді, мені пам'ятається, місто Ворохта, зразу попав в Карпати на виїзд, трошки позаймалися і, напевно, йому сподобалось. Но був такий період, що навіть і також прийшло такий момент, що він розчарувався, чи як, коли був ще маленький. Деяких період не ходив, не займався. Я прийшов, запитався причину, а він так не зміг пояснити, але прийшов і почав далі займатися. Але розкриватися як спортсмен він би десь почав вже у юніорському віці. Тренування тричі на тиждень та участь Назара у різнорівневих змаганнях дали свої результати, каже Володимир Павелко. Минулого року він вже таки проявив себе на повну, скажімо так, коли був основний чемпіонат України і в груповій гонці він здобув перемогу, неочікувано для багатьох. До речі, до того був чемпіонат України серед юніорів, тому що він ще минулого року був юніор. І також багато для декого неочікувано і став переможцем такої гонки «Омніум», яка складається з 4 різних видів, і за підсумком він став переможцем. Було досить несподівано і для нього, і для цей, завдяки тому він попав на чемпіонат Європи. Минулого року Назар Покойовий брав участь у чемпіонаті Європи з велоспорту. Там посів 14-ту сходинку. Просто хотілося б побачити, ясно, на професійних гонках, але це вже буде часом, треба ще тренуватися наполегливо. І хотілося б більше виїздів за кордон, напевно. Зараз має бути через тиждень чемпіонат України зимовий. Це перші змагання цього року. І там би хотілося б добре показати, а там вже і відбір на чемпіонат Європи. Зараз спортсмен готується до зимового чемпіонату України, який стартує 14 лютого у Львові. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини.
Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами.